Мої шанування, вітаю глядачів YouTube-каналу «Львів Медіа». Дякую вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте відео, показуєте його друзям. Таким чином, аналіз від наших експертів побачить більша кількість людей. З радістю представляю гостя своєї студії. Це Віталій Смілка, військовослужбовець, голова спілки АТО Городоччини, захисник Донецького аеропорту, а також учасник російсько-української війни. Пане Віталію, слава Україні, мої шановні. Героям слава. Пане Віталію, для вас, напевно, не було несподіванкою 24 лютого 2022 року, зважаючи на ваш досвід і захист Донецького аеропорту, тому що от, це моя, звісно, суб'єктивна думка, але з кіборгами, якими мали честь спілкуватися, вони казали, що все до цього йшло. Знаєте, пам'ятаю ці всі дні, що готувалися, коли було підведено більше 200 тисяч російських військ до нашого кордону. Ну, надія завжди була, знаєте, що до того не дійде, тому що війну я бачив ще з 2014 року, а ще, чесно кажучи, в 2005-му був на миротворчій місії в Іраку, і я дуже чітко усвідомив, що таке війна, що таке біль, горе, кров, забрані, втрачені життя. Але коли я тоді пішла інформація, що завезли кров, російська сторона в свої шпиталі військові, от тоді вже на 90% я був впевнений, що все ж таки буде вторгнення. Тому що кров має свій термін зберігання, а завезли її в великій кількості. Тобто там вже не просто йшла підготовка, там вже йшли на дні, фактично йшла на дні. Тобто я ще в той час говорив, що ну буде так буде, ну що зробимо. Ми не починали цієї війни, ми її не хотіли, можливо навіть уникали тим же самим мінськими перемир'ями. Але ну, бачите, Бог людям інколи забирає розум, росіянам. От, і не думають, що робить. А потім не знають, які наслідки. Станом на зараз, на вашу думку, що в нас відбувається на фронті, якщо це можна пояснити з простою мовою, крім того, що Росія має намір знищити все українське і стерти з лиця українські міста? Тому що, от, якщо брати там зведення, що під Турецьком нам не вдається станом на зараз зупинити противника, але у Часовому Ярі ми десь йдемо контратакуємо. В даний час я постійно спілкуюся зі своїми хлопцями, які безпосередньо на нулю, як тільки в них з'являється можливість вийти на зв'язок, спілкуюся з ними. Ви знаєте, хороші новини також йдуть з фронту, багато з різних куточків. Підійшла вся ця зброя, яка нам мала піти, підійшли снаряди, підійшли набої всі підійшли, фактично вже є чим. Наскільки я чув від одного свого побратима, от, що все ж таки, що президент військовий, як він сказав, це президент військовий, це зразу стало відчутно, що президент Чехії, так, ось ці вже чеські снаряди, що чеська ініціатива була, он ці снаряди вже також вже підходять, ну, підійшли і вже продовжують надходити нашим хлопцям, тобто вже того, такого як снарядного голоду немає. От зараз, скажімо так, як побратим я говорю, зараз не йде. Питання не стоїть вистрілити цей снаряд. Питання стоїть, куди його вистрілити. Росіяни також зараз добре маскуються. Всю важку техніку вони стараються заховати, максимально відвести, не задіювати просто на підвоз якихось там боєприпасів, продуктів харчування. От, вони стараються те відводити від лінії фронту, тому що знищують. Зараз просто дуже чітко працює гарно наша розвідка і дуже багато від неї залежить, тому що аеророзвідка, така розвідка працює, щоб виявити якнайшвидше ціль. Тому що, розумієте, від моменту виявлення цілі до моменту її ураження проходить певний час. І та ціль, якщо то кулесна чи усна техніка, чи скупчення особового складу ворога, вона може вже вийти з тої позиції, змінити позицію. Тому чіткість злагодження дій, розвідка, доведення інформації і контакт, і зразу постріл. Оце дуже важливо. Час. Час, щоб не втрачати час. Але кожного дня такого не буває, про знищення безпосередньо, бодай, якоїсь одної одиниці на невеличкому навіть лінії фронту, якоїсь навіть бліндажа. Тобто іти вперед в них вже намірів немає. От, тому що навіть видно десь, в якихось певних локаціях невеликих, можливо, і де вони вбачають якусь свою перспективність, якусь ціль, вони, можливо, і пробують. Але вже широкого наступу немає зовсім таких перспектив в них, щоб зробити такий широкий наступ.
з Харківом, з харківським напрямком, зокрема Вовчанським, на вашу думку, це таке було відволікання нашої уваги, чи вони таке направду пробували? Ну, я думаю, першочергова, там декілька стоїть задач. Першочергова – основна задача, і другорядна задача, якщо не виходить перша, що виконується пункт другий. От. В першу чергу, звичайно, вони ж не могли постійно, вони розуміють, що для них ракова пухлина – це от вблизі Харкова їхній Білгород, он, це для них ракова пухлина. І, звичайно, вони хотіли якось забезпечити більш-менш якусь стабільність, бо розумієте, раз прийшли, другий раз прийшли, то і третій раз буде 100%. От, хотіли тим самим відволікти не тільки наші сили, що їм десь в якійсь мірі вдалося, але якою ціною. Якою ціною вони відволікли наші сили. Так, нам прийшлося додаткові резерви якісь застосовувати. Не остаточні основні резерви, але прийшлося використовувати в тому напрямку. Але також вони, звичайно, ми знаємо, для внутрішньої публіки Росії показати, що все ж таки вони щось можуть, що в них там повномасштабне, тому що, ви знаєте, одне діло по факту, що відбувається, друге діло, як в Росії це показують. Там, розумієте, знищення одної будівлі покажуть так, що це, мабуть, якийсь штаб супер був, просто український штаб. А це буде просто знищення якоїсь будівлі. Тобто, медійно вони для себе це робили, плюс спробувати відволікти, подивитися, де в нас слабкі місця. Як вважаєте, вони досягли своєї цілі? Ви знаєте, є таке поняття, як втрати, безповоротні втрати. І шпитальні втрати. То є певні допустимі там 30% особового складу, там так само по техніці є, і результат, який здобувся тими ж самими втратами. Ну, сказати, що нульовий, не можна так сказати. От, але втрати в них просто колосальні. От, вони зрозуміли, що далі вони, ніж тих декілька кілометрів, вони просунутися просто не зможуть. Але в той же момент є у хлопців питання, чому? Чому вони змогли пройти декілька кілометрів? Де міні-поля наші? Де загороджувальні інженерні споруди? От, ви в нас війна, чи ви чекаєте, буде тільки в тому напрямку, де в нас от лінія фронту є, нового не буде, готуватися треба звідусіль. У нас дуже підлий ворог. Настільки підлий, що чекати від нього якихось дотримання правил ведення війни марно. Треба готуватися до найгіршого сценарію, тобто, що він може із сумської території зайти звідти. Ну, так, це також резерви людей. Але щоб кожна закладена міна, що ворог, яку не пройде, це збереження життя в нас. Тобто, це треба розуміти, що якщо ми не маємо там стільки сил, відповідно, нам треба максимально зробити так, щоб ворог найбільше втрачав втрати і найдовше проходив якийсь той же самий кілометр. А не вільно по полю проїхав від посадки до посадки. От. Задач він жодних не виконав, якщо розібратися так, стратегічно по-військовому, вони жодних задач не виконали. Не захопивши толком жодного важливого стратегічного міста. Ну, якби там знаходився якийсь Вовчанську, скажімо, якесь стратегічне підприємство, завод, який виробляє на армію якусь певну продукцію, і він зупинив свою роботу, тоді, можливо, так сказати, якісь успіхи в них є. Але я не бачу, крім величезних втрат, деморалізації особового їхнього складу, що ми знаємо, що і в оточення попали, і відмовляються йти далі в штурми вони. От, ну, тільки хіба що то. Ну, але з нашої сторони треба віддавати і розуміння того, що і в нас також є втрати, яких можна в деякій мірі можна було передбачити, щоб їх не було. Давайте про український Крим. Зараз окупаційна влада там вела надзвичайний режим, надзвичайний стан в зв'язку з тим, що вони збивали нібито ракети «Атакамс». Ми не знаємо точно підтвердження, що це за ракети, немає. І були уламки, які випали на пляж, і є поранення серед цивільного населення. Взагалі в Криму зараз сезон бавовни активний, можна сказати, як ніколи. Але, пане Віталію, як ви бачите, що зараз відбувається в тимчасово окупованому півострові Крим? І, до речі, тут треба ще додати ремарку, що їхня окупаційна влада сказала про те, що треба заборонити відпочинок на пляжах, які є поряд з військовими об'єктами.
Ну, перше, до першого запитання вернуся. Я не є експерт в сфері ракетного озброєння, але частково також знаюся, бо мені та тема близька, я її вивчав в свій час, як навчався. Ви знаєте, якщо я переглядав ці кадри, ці відео, досить дивні і суперечливі, як для мене, ці кадри були, що це наша росіяни, бачите, у них якось так цікаво вийшло. Спочатку такий хвиля, що це американці звинувачили наших партнерів військових, що це їхня ракета впала. І тому, і тут ж в той же момент вона буквально, знаєте, як вистрілила, тут же зразу і затихла. Не було продовження, не було доказів з російської сторони. От дивіться, це уламки, це касетна, ось це деталі звідси, звідси. Знаєте, про такому квадраті радіусі касетної вибух касетної ракети, все одно ти маєш докази, чи це чи його те виробництво. Що ви розуміли, міжнародна політика в сфері оборонності, коли нам дають дуже серйозну зброю, чи це Штати, чи це країни, інші країни, які нам допомагають озброєнням, вони чітко відслідковують свою зброю, можна сказати, по таких ракетах Атакамс, вони відслідковують кожна ракета, куди полетіла. І я думаю, що, на мою думку особисто, що це не була Атакамс. Це не була, тому що, по-перше, якщо подивитися по балістиці, як було розкидування, кучність, напрямок, першість попадання, тобто можна було визначити траєкторію польоту зниження, це он самої ракети, це була детонація ракети, це не було збиття, це була детонація ракети безпосередньо в повітрі. І по кучності цієї, розумієте, вона йшла не з нашої сторони, якщо розібратися так чітко. От, я не знаю чітко Атакамс характеристиків даних, так тільки поверхнево знаю. Але для мене більше схиляється, що це безпосередньо була російська ракета. От, ми вже неодноразово чули і знаємо це про схід, не стаціонарний схід з крила борта літака їхніх ракет. Mm-hmm. А ще не треба забувати, що від того пляжу до їхнього штабу, там по прямій, якщо брати, там менше кілометра, 700-800 метрів. Тобто, я думаю, це була самоліквідація, тому що ракета благополучно хотіла повернутися додому. І я думаю, що це просто зробили детонацію в повітрі, самоліквідацію зробили, щоб не повернулася до них їхня ж ракета. От. Це, що стосується саме цього пострілу, саме цієї ракети збиття. От. І тому росіяни не надали жодних доказів, що це атака, тому що, розумієте, якби вони почали надавати, вони взяли ті уламки, показали, вони вийшли самі, тож їхнє слідство вийшло самі на себе. А почали би десь звідки, з якогось іншого, де Атакамс примінялися, притягнути якісь уламки. Ну, знаєте, кожен має серійний номер, і так само уламки можна було також встановити. Тут же американці би зразу знають, де, куди, яка ракета полетіла. І звинувачити наших партнерів, ну, це було нонсенс. Це була брехня, так чітко всім було зрозуміло. Що стосується самого Криму, є в мене друзі з Криму, які захищають нашу державу. От, є такі, що от зараз дуже мені боляче, маю велику надію, дуже близький мені товариш, хороший побратим, з яким ще знаємося, служили в 2000-х роках. Зараз безвісти зникли, Геннадій Панов. От, він сам теж з Криму, його родичі в Криму. І знаєте, спілкуюся з тими хлопцями, от, і вони говорять, знаєте, нам нічого не шкода. От самі кримчани, хлопці, які нас воюють, я от з двома спілкувався ось, і вони говорять, та Бог з ним, ну хай попаде там в цей завод, де стоїть техніка, він там якийсь стратегічний нам можливий, відбудуємо, попаде туди, відбудуємо, головне відбити наш Крим. Я хочу повернутися додому і зроблю все для того, що мій дім буде Україна, і я буду жити в Криму, українському Криму. Самі хлопці з Криму, повірте, як ніхто хоче того. І хочуть як скоріше. Ну, але Крим – це настільки тяжка, знаєте, тема, що нелегко про неї говорити. На вашу думку, все-таки, я, звісно, розумію, що ви не є таким військовим аналітиком і всеосяжним, але ви воювали на Донбасі. В принципі, в Криму, напевно, теж колись відпочивали чи там їздили до друзів. Складніше Крим чи Донбас вернути додому? Я думаю, що Крим складніше. Розумієте, Крим є географічно, він є півострів. В 15-му році, коли ми були на ротації після шахти Бутівки, я був тоді в складі 11-го батальйону «Київська Русь», ми знаходилися на Чунгарі. Тобто я безпосередньо бачив ці мости, що йдуть на Чунгар, цей же самий пляж,
який був замінований, в той час дуже правильно зробили наші сапери, от неможливо. І там декілька мостів всього йде. Відірвавши їх, нам прийдеться тоді цей перешийок форсувати, понтонні переправи робити. Ну а це в дуже вузькому місці зосередити дуже велику кількість техніки. Получається, щоб нам туди зайти. Тим більше ми знаємо, що дуже багато зараз вони там зробили фортифікаційних споруд. Так, ми можемо і це зробити, коли прийде свій час на це, і стратегічна буде потреба в цьому. Ми знищимо Кримський міст, побудований незаконно Росією, відріжемо від сполучення. Вони знову будуть шукати якийсь вихід, паромні переправи робити в тому плані. Але ми розуміємо, Крим наскільки великий, територія самого півострова. Плюс населення величезне, там є кількість. Всі ці роки воно мілітаризовувалося, дуже багато зброї, техніки туди нагнало. І тим більш іміджовий удар Росії, втрата Донбасу і втрата Криму – це не порівняльні речі. Сам Донбас, як ми говорили з хлопцями, я в свій час був в Пісках, довший час, це при самому Донецьку, зі сторони Куйбишевського району. Розумієте, навіть ще тоді, в 2014 році, в складі правого сектору, як я був, Донецького аеропорту, ми говорили, ну, брати штурмом такі міста, мільйонники, от, ну, це нереально. Їх хіба що брати обходити, брати облогою, і тоді район за районом, тобто прямого, ну, подумайте самі, заїжджає танк, вулицю, де вулиця, там, допустимо, 2-3 кілометри, 15-16 поверхові будинки, кожне вікно, це ворог може випустити. Ти не будеш по будинку, тобі стріляти, не будеш знищувати. Ми не варвари, як росіяни. От. Тому заходити чітко так в наглу, ну, воно, я думаю, не варто. Але я знаю, що в нас є дуже мудрі і толкові генерали, які прораховують такі, аналітичні відділи в нас працюють, плюс розвідка надає повну інформацію, де ми то можемо зробити, як ми то можемо зробити. Ну, але я думаю, що, на мою думку, що Крим, мабуть, буде в останню чергу звільнятися, тому що, щоб Крим нам звільнити, нам треба просто величезну кількість ресурсів туди задіяти, що буде не так просто, Крим просто так не зайдеш, вільна прогулянка, це не буде, там буде шалений опір росіян, тому що для них це перлина їхньої всієї, це, знаєте, як брильянт в короні, алмаз оцей брильянт в короні їхньої імперії. І уявіть собі, українці, а ми так рано чи пізно це зробимо, ми вирвемо цей брильянт, яким вони рахуються, тому що ця перлина – це українська перлина. Повернення Криму додому може стати фактором на розвалу Росії, на вашу думку? Ні, не думаю. Частково воно повпливає іміджово, психологічно – так. Адже стоїть вся ця війна, була затіяна не раді того, щоб Крим втримати, а заради того, щоб втримати владу, от самі все в Кремлі, щоб всі ті маразматики втрималися при владі. Фактично тільки раді того. І, ну, вирвемо Крим, вони це подадуть, це по якомусь своєму специфічному, тільки для них зрозумілому логіці. Без доброї волі відійшли, та, щось таке, що ми повернемося і так далі, вони щось придумають. Тобто це не буде, я думаю, психологічно для багатьох так. Це може бути початком кінця кремлівської влади. Так, воно може започаткувати певні якісь, але не забуваємо, що їхня служба ФСБ, вони також там працюють, там далеко не дурні працюють, і їхня задача стоїть виявляти потенційних заколотників, так що там такі, знаєте, як в них це колись, двірцевих переворотів, от, то вона ще буде довго триматися, Росія, поки безпосередньо вже Україна, коли звільнить всі території, хоча, знаєте, страшно про те подумати, скільки треба буде жертв для того. Оце от страшно. Найбільше лякає. І влада цінує, чим ми відрізняємося, багато чим ми відрізняємося від росіян, ми цінуємо життя кожного. Нормальний комбат, у мене такі були, от, цінує життя кожного бійця, тому що розуміє, що кожне неправильне ним прийняте рішення, чи прийняте рішення держави, це є горе в якійсь будинку, горе в якійсь сім'ї. Ще одне уточнення. Тому що є різні думки, і цікаво почути, що ви вважаєте стосовно цього, відсутність Путіна зупинить війну від цієї кремлівської влади, кремлівський переворот? Я думаю, воно на певному етапі зупинить тільки самі там певні наступи, чи заморозить певну лінію фронту.
напевно, на якийсь період заморозить його, тому що там будуть залишатися ще дуже багато людей, які розуміють, що будуть боротися за владу ті люди, яких привів Путін. І їм не буде вигідно, розумієте, щоб війна зупинилася в даний момент. Так, будуть певні люди, які захочуть показати, що вони миротворці, але чи їм дадуть таку можливість? Знаєте, як то завжди колись говорили, короля робить його оточення. Тут так само, його оточення залишиться. Сам факт фізичного знищення Путіна, що коли б його б не знищили, от, хоча б, як для мене, я би хотів побачити його все ж таки в Агазі, безпосередньо на суді, от все ж таки хотів би, от, щоб він своє життя закінчив десь в тюрмі. От. Але сам факт знищення Путіна, я не думаю, що призведе до швидкого завершення війни. От. Я думаю, буде заморозка, а тоді почнуться певні переговори, і тоді вже можна чекати на якісь вже відвід військ і так далі. Якщо не робити з нашої сторони, вже буде наступ повністю. Ну, але ви пам'ятаєте, Залужний, як сказав, від мене вимагали наступу, але ті, хто від мене вимагали, самі знають, без авіації це неможливо, без підтримки з повітря. Ну так, якщо говорити чесно, ми всі вже дуже давно чекаємо на авіацію, і вже навіть жарти є, як F-16 злітає, а на болотах включається повітряна тривога, і свідчемно біжать в укриття. Така собі своєрідна помста за оці міги. Пане Віталію, давайте ще поговоримо про внутрішню ситуацію в нашій країні, зокрема, тому що цього тижня був великий скандал з відставкою. З відставкою генерала-лейтенанта Содоля. Він був командувач об'єднаних сил Збройних сил України, генерал-лейтенант. Командир Азову написав листа в ДБР, відкрита справа, звинуватив його в великій кількості загиблих українських військових, недоцільності наказів, виконання яких призвело до великих наших втрат. І тут до вас не стільки про саму персону Содоля, як про те, як суспільство сприймати це. Ви знаєте, особисто так мені важко коментувати рішення, то чи інше рішення, кадрові зміни в Збройних силах України, якщо відверто. От. Чи загалом брати картину в армії, чи є випадки недолугого командування? Ну, звісно, є. Ми будемо чесно говорити, є командири, які цінують життя військовослужбовців, які приїжджають, в мене був колись дуже хороший, загинув командир 24-ї бригади. Він вже йому навіть говорили, не їзди так часто на передову. Не їзди, тому що тут ти автомобілем, це привертає увагу, ти себе сам на небезпеку наражаєш. Але він хотів говорити, щоб я міг воювати на карті, я мушу побачити це вживу. Оце командир. Командир – це не той, знаєте, поважають командира не того, який говорить вперед, а той, який говорить за мною. Оцих таких командирів. Розумієте, звання в армії ти отримаєш, так чи інакше, якщо ти нормально служиш, я не говорю там, блискуче служиш, просто нормально служиш, робиш свою роботу, ти звання черговістю своєї будеш отримувати, тому що відповідає посада, ти капітан, відповідає посада майор, ти його і отримаєш майора, це зрозуміло, за вислугу років навіть банально, але головне, що робиш свою роботу. А повагу військовослужбовців, твоїх підлеглих, тобі її не призначать. Її треба заслужити. Повагу командира. Звичайно, не може командир подобатися кожному без винятку військовослужбовцю. Всі ми люди, маємо різні думки, маємо різні погляди. Але от повага підрозділу до командира, вона заслуговується самим командиром. А це як заслуговується? Його діями. І якщо командира поважають, то повірте, воно вартує більше, ніж будь-яке звання його. Поважають за його вчинки. Зумієте, можна багато говорити, але це в армії, знаєте, це все лірики. Дії. Які дії? Найцінніше, що є, це життя. І коли командир бачить, що треба рятувати життя, а підрозділ розуміє, що йому, командиру, дали вказівку стояти насмерть, але командир бачить, що на тій саме місцевості, тут місцевість не дозволяє тримати і немає доцільності її тримати, допустимо, ту низовину, тим більше, краще відступити на кращу позицію, на висоту, яку зайнято. І він це робить, то повірте, його, звичайно, будуть поважати.
В мене було дуже багато хороших толкових, якісних командирів, до сих пір, яких я поважаю, можу навіть їх назвати. І навіть в 24-й бригаді в мене був Мазурукевич. Командир зараз на Києві, він дбав. Ви знаєте, коли цей командир робить тобі зауваження, коли він тебе за щось сварить, тобі в душі самому стидно, що ти підвів його. От тут розумієте, оце. І якщо десь конфлікт виникає на керівних посадах, генерал, комбати, тому подібне, ну, я думаю, час слідство все покаже, хто і що, ну, але головне розуміти, щоб... Я за те, щоб було справедливість, і кожен боєць хоче бачити справедливість по відношенню до себе, до відношенню до командира. Якщо там є, то має бути покарання. Знаєте, звільнити людину з посади, ну, це, знаєте, в теперішній час так покарання у вигляді пальчиком помахати, ну-ну-ну, більше так не роби. Це ти можеш помилитися, що ти звернув поворот не туди, отримав штраф за це, ну, це зрозуміло. А тут життя людей, які ти не повернеш, тут пальчиком не обійдеться. Прикро, що в нас є такі інциденти, направду прикро, але я буду як звичайний громадянин, зараз як військовий скаже, скажу так, диму без вогню не буває. Але буду надіятися, що ну, це поодинокий випадок. Як суспільство це сприймати? Це сприймати, ну, я не можу сказати, що як перемога, та, і як поразка, як це сприймати? Тому що, ну, дуже... Перше, треба витримати паузу. Розумієте? Так. Перше, треба набратися витримки, розумієте? Я не хочу підтримувати когось зі сторін. Так, в мене теж, знаєте, як в людини якісь емоційно можна відреагувати. Так, емоційно ти, от, я за цього людину, чи я за цю людину, чи правильно, чи неправильно. Я не знаю всіх деталей. І тому заспокоїтися. Я думаю, що в ДБР досить, це не, знаєте, не рядова справа. Там буде чітко визначено слідством, і воно покаже набратися терпіння. Набратися терпіння. От, але з другої сторони, єдине, що в цьому всьому, що є, отак навіть хлопці говорять, позитивний сигнал для інших таких, знаєте, якщо є недолугі командири, от для цих недолугих командирів, які дивляться на солдата, знаєте, є такі, я теж також стикався, він дивиться на тебе, як на бойову одиницю. У мене в підрозділі загинув кулеметник, і цей командир роти бігає, хто за кулемет стане. Я говорю, ти не розумієш за кулемет, тут знайдеться кому, ти думаєш, що ти повзеш ту чиюсь дитину додому, що ти батькам скажеш, а ти за кулемет думаєш, не переживай, ми справимося. Ми тут справимося. Ти воював на карті, воюй далі. От, а ми воюємо в полі, ми тут справимося, ми знаємо, як зробити. У нас досвід є. Розумієте? І якщо командир дивиться на тебе, як на бойову одиницю, ну, це важко. А суспільству набратися терпіння, я думаю, справа резонанса, і вона буде якісно розслідувана, і не буде довго затягуватися, головне, ми побачимо результати слідства. Пане Віталію, якщо говорити, ви сказали, що в Україні вже ну, не відчувається, зокрема, хоча, звісно, завжди хочеться більше, краще про зброю і про снаряди, але мені здається, якщо говорити про голод, то в нас є людський голод. Принаймні те, що я чую, що говорять наші захисники, з якими маю честь особисто спілкуватися. Пане Віталію, ви як бачите, мобілізація зараз в Україні на якому етапі? Жах. Мобілізація для мене – це жах. Дивлячись на це все, навіть як зі сторони очима військовослужбовця – це жах, що відбувається. Розумієте, заставити людину, ну, візьмемо на побутовому рівні, заставити людину кожен день робити ту роботу, яку вона не хоче робити. От застав її кожен день мити посуду, вона її не хоче, вона ненавидить її мити, але її заставляють мити. Чи буде якісна це зроблена робота? Ні. Мотивувати людей, ну, будемо також правити. Тут є палка в двох кінцях, розумієте? Нема такого, от, все, все погано, все це. Ну, воювати, направду, треба. Знаєте, недавно, кажу, я зустрічався зі своїм однокласником, ми так розмовляли з ним. Він інвалід, ще скоріше, бо в нього серцем там дуже великі проблеми. Ми так з ним розмовляли, і ми дійшли висновку, що з мого класу, нашого, от ми разом однокласники, з 13 хлопців, являюся я один служу, з цілого класу. З цілого класу, що я один служу. Ну тут, знаєте, десь так, тут ми всі мужчини, тут ми всі особливо за столом, всі вже війни виграли, всі котли пройшли. Але з цілого класу, тобто ресурс якби такий є, але він має бути якісний відбір. Не повинен комп'ютерщик, автішник чи людина, яка займається, допустимо, безпілотниками в цивільній професії, стати звичайним піхотинцем, а людина, скажімо, звичайно, там, що працював десь на будівництві,
його дають навчатися на безпілотника. Ну, тут треба робити перший якісний відбір. Друге, є позитивні сторони в тому законі, що прийняли, що, але треба довершувати справу, не починати, і там далі як буде, так буде, довершувати. Якщо людина виявила бажання і прийшла з відношенням, зараз вже можна, з відношенням з частини, що його готові там брати на таку-то посаду, там артилериста, він приходить в воєнкомат, і воєнкомат зараз зобов'язаний його направити в ту частину, з якою дали направлення йому. Але вже є випадки, я знаю, це воєнкомати роблять таку роботу, попадаючи на полігон, там трошки буває, не завжди до кінця доходить то, де його чекають. Трошки ще недоопрацьований цей механізм, що людину, звідки людина йде, от туди треба його і довести до тої частини, де його чекають. Можливо, там у нього є односельчани, можливо, там однокласники, друзі є. От, і йому краще буде своїм другом, яким він знається з дитинства в окопі воювати, ніж дадуть нову людину, яку він не знає взагалі, що від нього чекати ментально, по характеру, які в нього навики. От, і... Ну, оце, знаєте, дивлячись на всі ті хапання на вулиці, на то все, я кажу, я недавно говорив, у нас є ресурс, має бути справедливість. У мобілізації має бути справедливо. Звичайно, знайдуться ті, яку би ти не зробив ідеальну мобілізацію, знайдуться такі, які все рівно будуть чимось незадоволені. Але скажемо відверто, ну що, жінок мобілізовувати? Ні. Це війна, знаєте, має жіноче ім'я, але воюють, мають воювати мужчини. Не жінки повинні воювати. Хоча там дуже багато дівчат, жінок там насправді воює. Я з перший день бачив і пам'ятаю, з першого дня війни, знаєте, коли ми йшли, в перший же день, скільки нас хлопців було в воєнкоматі, багато хто говорить, а де ті військовослужбовці, що вибрали свою як професію. Ну, згадаємо, їх було, в нас Збройні Сили складали в районі 300 чоловік. Це повністю 300 по всій Україні. 300 тисяч, перепрошую, 300 тисяч чоловік, це повністю по всій Україні. Плюс десь учасників бойових дій на початок вторгнення було ще десь в районі 300 тисяч. І того ми маємо 600. Це ми говоримо мовою цифр. Зараз армія в нас складає плюс-мінус мільйон людей. Тобто 300 тисяч добрали, які не були учасниками бойових дій, які не були як професійні військові. Тобто так, але ми розуміємо війна. Ми бачимо на кожному будь-якому цвинтарі, в будь-якому населеному пункті України, ми гинемо, хлопці гинуть. Хлопці отримують важкі поранення. І треба їх заміняти. Ким заміняти? От розумієте, хочеться так, хочеться якісних, мотивованих хлопців. А як їх мотивувати, якщо він бачить, що в голові сільради троє синів ніхто не йде, що депутати всі гарно сидять на місці, ніхто нікуди не рухається. Що, як я вже недавно говорив, у Львові, я вже говорив і ще раз скажу, пане Садовий, наведіть якось порядок з тими бронями, беремо банально Львів паркувальниками. Коли в них бронь до закінчення особливого періоду, тобто на всю війну, до закінчення війни в нього бронь. Мені здається, що не всі електрики мають таку бронь. Паркувальники мають, ті, хто не мають відстрочки по-іншому, мають бронь. Особисто читав до закінчення особливого періоду. Здоровий хлопець, вищий за мене на півголови, я читаю в нього, так, дійсно, от хлопці з ТЦК от простояли, я читаю, так, дійсно. До закінчення особливого періоду. А може краще взяти тих хлопців, які прийшли з фронту, які мають важкі поранення, які мають дискваліфікацію, але вони мають там третю групу інвалідності, вона робоча. Чому не надати перевагу йому робоче місце дати, яка там зарплата? 25 тисяч плюс-мінус зарплата. Людина має пенсію інвалідну, отримала важке поранення. Дайте йому зарплату паркувальника 25 тисяч, йому не треба броні. Він інвалід третьої групи. Не треба бронювати. Тобто, розумієш, виходить так, здоровий мужчина ходить, паркувальник, він має бронь до закінчення війни. Вчитель щопівроку, максимум рік, він має поновлювати бронь. Як я вже говорив, хлібороб, який робить, збирає на жнивах, жнива закінчилась, його мобілізовують. Інші є критичні професії, які справді потрібні, щоб люди були тут. Ну, я ж кажу, не всі електрики, я знаю, мають броню. Так, розумієте. І, тобто є певні посади, де переборщила наша влада з тими бронями. І тому правильно, звичайний хлопець, який працює десь на будові, він бачить, що розуміючи, що його мобілізують, в той же момент він бачить, що здоровий хлопець якийсь там має незрозумілу бронь чи відстрочку. Тут комплексно треба підходити до вирішення питання мобілізації.
Я, наприклад, особисто дуже мені сподобалася ініціатива, і хлопцям, які воюють, відвоювали страшенно, просто в дві руки на ура підтримали ініціативу генерала нашого Сирського, що всі воєнкоматі, хто не воювали, всі на фронт. Всі на фронт. Ти особливо вибрав професію військового, будь добрий, підтверджуй, для чого тебе вчилися всі ці, для чого ти вчився, будучи курсантом. А не тепер так просто стати офіцером, от і я в воєнкоматі сиджу. Є кількість людей, не з тих роти охорони, розумієте, в роті охорони зробили всіх, от зігнали туди хлопців, що не можуть виконувати, в того там вибити око з пошкодженням цілої пів лиця, розумієте, в того кулю витягували з голови, той з пластинами в руці, їх скинули в роти охорони. Он, і це якби в воєнкоматі у нас і пішли в фронт. Не всі. Я говорю відверто, як військовий, не всі. Питання стоїть, чому? Ну, якщо ти військовий, ти обрав це як професію, ти не мобілізований офіцер запасу. Будь добре, туди. Туди. Якось зробити ротацію в самому воєнкоматі. Ти воєнком там побув півроку в одному воєнкоматі, будь ласка, друге, що це дасть? Ну, люди побачать, ага. А не так, я прийшов на 10 років. О, ну, от я беру, наприклад, по гуртку. Скільки часу вже воєнком в гуртку? Якщо там ще десь міняється, в гуртку, наприклад, один теж воєнко. Чому його не замінити? Мені просто здається, що якщо ми говоримо про воєнкомат і центр територіального комплектування, це ж одне і те саме. Так. У нас була так і міліція, поліція. Але якщо говорити міліція, поліція, то зміна назви за собою тягнула і реформу. Хоча не до кінця зроблену, але люди почали довіряти поліцейським. Десь реформа частково запрацювала. А зміна воєнкомату на центр територіального комплектування, зміна таблички нічого не змінила практично. Знаєте, що мені це нагадує? Такий радянський фільм «Папандопола». Такий герой кіношний був. Розумієте, білогвардійці, червоногвардійці, власне, міняється. Щоб не було цього, я кажу, треба приймати якісь певні міри. Хоча ви от зараз навели гарний приклад по міліція-поліція. Я, наприклад, дуже добре пам'ятаю часи Януковича, коли їдеш ти на автомобілі, проїжджаючи повз стаціонарний пост поліції, ти водії тряслися. Міліції, перепрошую. Угу. Водії тряслися. Зупинять чи не зупинять? Він знає, що в нього все добре. Але він знає, що якщо зупинять, просто так, ну так, розумієте, зараз це вже ні. Зараз такого нема, ти їдеш сміло, ти знаєш, в тебе машина, автомобіль в порядку, ти в порядку, в тебе все працює, ти собі сміло їдеш, ти не переживаєш. Ми, в принципі, не можемо говорити, що система ідеально працює, бо в системі працюють люди. Люди теж помиляються, роблять помилки. Людський факт. Але тут реформа, можемо говорити, що є довіра в людей все одно. А у військкоматі, які змінили на ТЦК, назва таблички, нічого не поміняли, бо, як ви кажете, воєнкоми ті ж самі практично. Якщо обласні так міняється, то на місцях, ну, давайте подивимося правді. Ні, є такі, що 2 роки він на посаді, там, ще щось, ну, а є такі, що не 2, не 5, а набагато більше часу. От, я би, наприклад, був 2 роками за, щоб таких робити ротацію. Он, це дає свою чергу унеможливлення корупції. Розумієте, він не встигне просто навести, зробити все максимально, щоб цього не було. Розумію, максимально зробити. Плюс, скажіть мені, в чому проблема не призивати 30% депутатів наших місцевих рівнів? Чому говорять за цифру 30? Це може бути і 35, і до 40, але не більше, ну, 60% треба, щоб було. 60% достатньо, щоб прийняти будь-які рішення, щоб чи то місто, чи це область жили. 60% можна навіть на ротаційній основі. 30% півроку побули одні, чи там 10 місяців чи рік, 30% йдуть слідуючі. Жінки, звісно, за бажанням. Розумієте? Або в нас як виходить? Як в нас йдуть, надходять вибори, в нас батальйони можна складати з кандидатів. Просто бригади цілі говорити. У нас всі військовослужбовці або лікарі в виборчих списках. Пригадуєте? Є і бізнесмени, ну, є, і так, бізнесмени, так, так. Є різні категорії людей, є в тому плані, я згідний з вами. От. Але 30%, чекай, то як ти йдеш на вибори, ти готовий представляти інтерес захищати свого виборця. А як починається війна, і треба фізично захистити свого виборця. У мене мама інвалід, в мене опікунство треба. Опа, в мене там 3 дітей, а що, якщо в мене 1 дитина чи 2 дітей, я не такий, як ти?
то я можу захищати своїх двох, а ти троїх не можеш. Я розумію, якщо там малесенькі діти там, до певного віку, там троє дітей до 5 років. Тут я ще можу зрозуміти, та жінка зашивається десь там навіть на хліб, на базар, ти щось купити, і треба на когось тих дітей лишити. А ще як нема з ким, бабця з дідом немає, то воно дійсно є таке. Є певні моменти, та, що є якась біда вдома, там, я знаю, є такі моменти, що там дитина хвора, там, от, безпосередньо знаю людину, що дитина має ДЦП, ну, звичайно, там, причому у нього троє дітей. І одна з маленька дитина має ДЦП, звичайно, він депутат, і краще йому бути тут, скажімо так, допомагати дружині, тому подібне. Той же момент, я знаю, дуже немало наших депутатів, числа навіть обласних, якщо не помиляюсь, 11, які вдягнули однострій військовий і воюють. Найбільше я пишаюся дружбою з таким обласним депутатом, як Буняком Степаном Остаповичем, який в перший же день, ми разом з ним бачилися в перші дні в 24-й бригаді, на Попасні отримав дуже важке поранення, там йшло вже мова про ампутацію ноги кінцівки, врятували йому ногу, почали рятувати, потім знайшли ще й осколок під серцем, про який він навіть не знав. І він зараз в строю. Цей депутат зараз в строю. Тобто є певна кількість, але це, ну, знаєте, це мізер. Це мізер. Хочеш представляти інтереси свого регіону, виборців? Будь ласка, покажіться на ділі. Піднімати ручку, бла-бла-бла, в сусідній залі. Розумієте, це одне. Друге, щоб дали повноваження працівникам ТЦК. Дозвіл заходити в будь-яку установу форму власності, окрім оселі, приватної, чи це квартира, чи це приватний будинок. Оце табу, це приватна власність, все, фініш, крапка, тут забудьте туди заходити. Чому я це говорю? Люди що говорять? Чому в Буковель не йдуть? Чому в резорти не йдуть? Чому по спа, по клубах? Ви зрозумієте, законодавство забороняє. Тільки того хлопця починають мобілізувати, тут же адвокати, тут же батьки, тут же це, і ви не маєте права. Навіть, щоб ви зрозуміли, в магазині, звичайному продуктовому магазині, ТСК по закону не має права давати повістки. Тільки там на вулиці, або, допустимо, це ЦНАП, це от МРЕО, колишнє МРЕО, це є поліцейська установа, там можна, допустимо. А все, установимо на дискотеки. І я вірю, що якщо б такий закон був прийнятий, що в будь-якій формі установи, не треба було нашому Кольєву Котлєтову бігати по кул-центрах. Там би ТЦК прийшло. А воно зараз не може цього зробити. Бо такі, як Коля Котлєта, вибачте, що так говорю, у мене просто емоції зараз після останніх подій. Він не подасть законопроект, щоб ТЦК могло приходити. Розумієте, він того не зробить, він буде робити по-інакшому, ми всі знаємо, для чого підозрюємо. Тобто, хтось каже, зараз підуть вони по будовах. Да не треба ходити по будовах. Вони би пішли, наприклад, дуже круті ресторани. Хороші, гарні тренажерні зали. Знаю, що, наприклад, ТЦК пробувало ходити по тренажерних залах, що в два пустили, в один дуже крутий не впустили. Не маєте права. І на законних підставах їм було відмовлено. Навіть вони були з поліції. На законних підставах відмову. Тобто в такі розважальні заклади, де слухають музику, російську попсу до сих пір ще є, такі собі дозволяють, вони не можуть зайти. Тому так на вулиці відбувається. На вулиці саме відніше. А коли зайдуть в нічний клуб, будь ласка, взяли повістку, о, це твоє Феррарі, малюй зелений колір, якщо хочеш, можеш прямо на неї на фронт їхати. Це твій крутий американський F-250 Ford. Будь ласка, він там пригодиться, тобі машини треба, можеш навіть. А інакше ніяк. Получається, ті, хто не на машині, ті, хто пішком отримують повістку, а ті, хто в автомобілі, крутих автомобілях, до них не доберешся. Пане Віталію, а на вашу думку, це вже таке, знаєте, як тавро, бусифікація. Вона появилася через цю несправедливість? Ще раз. Бусифікація. Ну, коли людей запихають. Бусифікація, я не розчув. Це через несправедливість, страх. Чому так трапляється? Ви знаєте, тут питання таке стоїть, воно не має прямої відповіді. Дивимося, кого, наприклад, я взагалі противник будь-якої насильницької дії, як ви говорите, в бус згадав, противник того, категорично, я категорично проти того, категорично. Але з другої сторони, давайте дивимося правді в очі, якщо людина офіцер запасу, він закінчив військову кафедру,
Він офіцер, не вистачає офіцерів. І він, допустимо, приїхав зі сходу, східних регіонів. Він собі тут спокійно ходить, йому говорить дорогенький, ти в розшуку, ти офіцер запасу. От, і він починає говорити там свої речі, як я дуже кажу, чув дуже на свої власні вуха. Це ви ще ту війну наскакали в 14-му году, от, ви її почали, вам її закінчувати, а він сам з Бердянська, цей хлопчина був. Біля форуму в нас у Львові. О, на моїх це очах було. Знаєте, і мене самого аж вже отак, знаєте, он, він собі тут спокійно пиво попиває, ми в тому числі, а всі українці мають іти його Бердян звільняти, бо він, ну, він не піде, бо він тут буде пиво пити, йому так подобається, розумієте? Але з другої сторони, ну, інші методи. Будь-які інші, можливо, методи, законні, але, ну, бус, ну, я не оправдовую тих хлопців абсолютно, хоча вірю, що особливо, як він воював, він там поранений, покалічений життям, знаєте, а дуже багато випадків хлопці приходять і сім'ї руйнуються. Він там воював, поранений, приходить тут, а тут, показує, вже і сім'ї нема. І уявіть собі його стан, і тут, як йому починають хамити, ну, як себе людина поведе, передбачити неважко. Передбачити неважко. Пане Віталію, я вам дякую, що знайшли час прийти до нас в ефір, чесно поговорити і обмінятися думками. Я сподіваюся, аналіз подій від нашого гостя, нагадаю, це Віталій Смілка, військовослужбовець Збройних сил України, захисник Донецького аеропорту, учасник російсько-української війни, був сьогодні в нашому ефірі. Я сподіваюся, що ця розмова буде корисною і її почують там, де мають почути. Я вам дякую. Дякую.